Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Хмельницькому до суду скерували справу 57-річної жінки, яку обвинувачують у зловживанні впливом та вимаганні хабаря. За даними прокуратури, вона обіцяла за гроші посприяти в оформленні групи інвалідності, що давало б підстави для звільнення від мобілізації. Спочатку вартість такої послуги вона оцінила у $12 тисяч, а згодом сума збільшилася до 22 тисяч. Після цієї пропозиції клієнт звернувся до правоохоронців. Досудове розслідування нині завершили, обвинувальний акт уже передали до суду. Також у Хмельницькому 5 місцевим жителям повідомили про підозру у незаконному виробництві та збуту рідин для електронних сигарет. За даними прокуратури, фігуранти орендували склад у торговельному центрі, де протягом минулого року виготовляли фальсифікат. Сировину вони замовляли у Києві. Готову продукцію вони продавали через Телеграм по всій країні, а також через спеціалізовані магазини у Хмельницькому. Рідину реалізовували під власним незареєстрованим брендом, без акцизних марок. Незаконну діяльність викрили у грудні минулого року. А на Рівненщині до суду скерували справу чоловіка, якого обвинувачують у зберіганні та перевезенні фальсифікованих підакцизних товарів з метою збуту. За даними слідства, 41-річний житель Дубенщини без ліцензії продавав спирт, алкогольні напої та понад 2000 пачок цигарок без акцизних марок. Увесь товар він перевозив мікроавтобусом, коли його зупинили правоохоронці. Фальсифікований алкоголь та тютюнові вироби вилучили. Обвинувачений визнав свою провину. Справу тепер розглядатиме суд. У селі Крилів Корецької громади на Рівненщині підтвердили випадок сказу у домашньої тварини. Лабораторне захворювання виявили у кота. Фахівці розпочали епідеміологічне розслідування та встановили 3 осіб, які контактували з твариною. Їх скерували до лікарні для проходження антирабічного лікування. Медики ж закликають мешканців бути уважними та у разі будь-якого контакту з хворою твариною негайно звертатися до лікаря, тому що сказ є смертельно небезпечним захворюванням. І про спортивні новини. Рівненський «Кардинал» із перемоги розпочав новий рік. У домашньому матчі рівненські футзалісти обіграли Івано-Франківський «Ураган» з рахунком 2-1 і таким чином взяли реванш за поразку у першому колі. У жіночому волейболі відбулися кубкові баталії. Регіна Мигу, на жаль, завершила виступи у Кубку України. В 1/8 фіналу рівнянки вдома поступилися Чернігівському університету ШВСМ з рахунком 2-3. А от місцева чоловіча команда порадувала результатом. У першій лізі «Патріот» Амбер-Гальбін Рівне впевнено обіграв команду Київського національного університету фізичного виховання і спорту. Підсумковий рахунок 3-0. Рівняни піднялися на 3-те місце турнірної таблиці. Тепер про жіночий баскетбол. У Рівному завершився груповий етап Кубка України. Баскетбольний клуб «Рівне», на жаль, поступився фаворитам Суперліги, Київському будівельнику та баскетбольному клубу «Франківськ-Прикарпаття», які вийшли до фіналу 4. І насамкінець про чоловічу баскетбольну суперлігу. Баскетбольний клуб «Рівне» у дніпровському турі спочатку програв харківським «Соколам», але згодом обіграв черкаські «Мавпи». Після 16 матчів рівняни зберігають 7-те місце у чемпіонаті. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.